Турнір «Дорогу не скореним» організовують четвертий рік поспіль. У ньому беруть участь професійні ММА-бійці з України та за кордону. Змагання присвячені бійцям, які загинули під час антитерористичної операції. Вони приурочені до гибелі мого товариша Андрія Балагана. Він воював в полку «Азов». Взагалі це перший азовець, який загинув на війні. Етнічно він був росіянином, але жив у Миколаєві останні роки свого життя. І одним з перших пішов і на Майдан, а згодом і на фронт. Чотири міжнародні бої. Будуть у нас гості із Франції, з Іспанії, з Киргизстану та з Молдови. Будуть три поясних поєдинки за звання чемпіонів. Тому я думаю, що доволі цікаво і дуже адреналіново буде сьогодні в октагоні. Цей турнір має статус професійного, тож за ходом змагань слідкували судді міжнародного рівня. Побіда засчитується достроченою в случае здачі суперника. Перемога зараховується достроково у випадку здачі суперника, нокауту, больового та задушливого прийому та за станом здоров'я. Спортсмен не може продовжувати за рішенням лікаря. Ну і у секунданта є можливість у будь-який момент зупинити поєдинок, аби зберегти здоров'я спортсмена у наступних боях. Добавляй рукою, Міша. Добавляй, добавляй. У першому двобої у найлегшій вазі на ринзі октагоні зійшлись спортсмен з Вінничини Вадим Сакал та киянин Михайло Ісай. Бій тривав два раунди. Перемогу здобув Михайло Ісай, застосувавши больовий прийом. Михайло Ісай, ваша воля світу! Дякую за організацію, дякую за те, що прийняли прекрасно в цьому місті. Емоції переможця. От, прекрасна погода, прекрасні люди, прекрасне місто. Свою перемогу киянин, представник клубу «Гуни» Михайло Ісай присвятив бабусі, що днями святкує день народження. Василина з міста Косово, в неї через 6 днів день народження, їй 75 років. От, я її люблю, вона мене виховала, прекрасна людина, сама найкраща бабуся. Серед переможців турніру і колишній військовослужбовець, боєць Миколаївської 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Андрій Савенко. На змаганнях його підтримував хресник. Це перший турнір, на якому я беру участь, професіональний бій, мій перший. Але я дуже давно хотів виступити на цьому турнірі, але теж захищав батьківщину, був в АТО. Він для наших хлопців, які захищали нашу батьківщину, які своїми, на жаль, своєю смертю дали нам мир та незалежність в нашій країні. На стадіоні за бійців вболівають миколаївці. Бій ось зараз був гарний. Задушливим прийомом виграв хлопець. Побачив оголошення в місті, вирішив провести час із другом. Бійці були хороші, гарний рівень. Якби все нормально. Давайте продовжимо дивитись. Зараз перший раунд, я відкланююсь. Мірсанан Агаларов виступав під азербайджанським прапором. Свій бій прокоментував так. На самом деле, очень плохо. Насправді дуже погано, дуже погано. Ось тут дуже видно у бою. У першому раунді дуже тяжко стало. Тому дуже погано. Але нічого, будемо і далі тренуватись старанніше. У турнірі взяли участь 22 спортсмени. На ринзі у двобоях зійшлось 11 пар. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.